Уславлений в віках, гостинний, мудрий, гарний Бердичів офіційно приймав вітання з нагоди Дня міста, Дня молоді та 18-х днів польської культури. На головній сцені дійства – лише гарні слова про іменинника. Бердичів завжди прагнув жити у мирі. Його вроджена мудрість дозволяла і дозволяє сьогодні збирати до єдиної родини людей різної віри, різних національностей, віку, статусу тощо. Бердичів відкритий для тих, хто до нього з добром та світлими помислами. У місті звикли жити, працювати, творити, виховувати дітей у любові й шані до рідної землі. Був би мир в Україні, а Бердичів не підведе. Будь-яку справу добре робити, коли робити її гуртом. У місті Бердичів ми цінуємо дружбу, ми цінуємо дружбу і ми цінуємо традиції. Почали святкування Дня міста ми з того, що ми привітали тих людей за Золотий фонд міста Бердичева, які більше 50 років віддали свого життя, працю на користь Бердичева, на його розбудову, на підприємствах, установах, організаціях. Вчора, продовжуючи наші традиції, відбувся турнір по стрибкам у висоту. І нам надзвичайно приємно, що саме земляк наш Віталій Олексійович започаткував таку добру справу, яка продовжується на протязі 24 років. Його нема з нами 14 років, а його справа живе. І вчора син тренера Віктора Олексійовича Лонського, він вже внук, зайняв перше місце на цих змаганнях. Він зробив подарунок місту, він зробив подарунок сім'ї. Я переконаний, що саме такі люди будуть розбудовувати наше місто, нашу державу, і наше місто буде процвітати. Тож хочу побажати сьогодні всім нам миру, гарного свята, збереження традицій. Коли є гості, коли є друзі, коли є гарний настрій, коли є добро в серці до рідного міста, буде все гаразд. А ті труднощі, які є, ми переживемо разом. Якщо ти хоча б раз побував у Бердичеві, то неодмінно захочеш повернутися до нього ще і ще раз. У цьому єдині усі виступаючі – почесні гості, спонсори свята тощо. Я сьогодні також хочу привітати особливо молодь і всіх бердичівлян, і всю нашу державу з прийняттям безвізового режиму для нашої держави. І сьогодні я хочу сказати, що якраз 18 років назад наші міста-побратими з Польщі, місто Бердичів започаткували цю традицію і приблизили цей день, щоб молодь наша могла сьогодні без проблем виїжджати за межі нашої держави, мінятися досвідом, набиратися досвіду і повертатися в державу і розбудовувати нашу рідну Україну. Ви знаєте, сьогодні ми дивимося, як міняється наше місто. Наше місто стає з кожним роком, з кожним днем красивішим, світлішим і дійсно європейським містом. Я передаю вам найщиріші і найтепліші привітання від голови обласної державної адміністрації Ігоря Петровича Гундича. Я хочу побажати всім вам процвітання, миру, злагоди. Сьогоднішній святковий день гарно відпочити, провести якомога більше часу в колі рідних, близьких. Бердичів, як місто багатонаціональне, багатокультурне, може бути прикладом для щасливого, гарного життя і розбудови для всієї нашої держави. Ви знаєте, що ми завжди знаходимо спільну мову з обласною державною адміністрацією, з обласною радою. І все, що будується, все, що розбудовується, вони нам допомагають. А знаєте чому? Вони розуміють, допомогти місту Бердичеву – це перспективно. Не тільки для нас, для них теж. Я завжди говорю, допомогайте цьому місту, у вас буде велика перспектива. Так що, Ярослав Миколаївич, спасибі, так і далі тримати. Теплі слова почули у Бердичеві із вітальних листів від послів Британії, Ізраїлю і Франції. І від своїх побратимів-поляків. На момент урочистостей делегація седельців відбула додому, говорив Явор. Bardzo cieszymy się, że możemy uczestniczyć dzisiaj w tak bogatym dniu, w tak bogatych dniach, święcie, święto Bердичева,
Dni Kultury Polskiej, Święto Konstytucji. Gratuluję pięknej uroczystości, życzę wspaniałej zabawy, życzę wszystkiego dobrego dla każdego z Was, pokoju w każdym z Waszych domów. Wszystkiego najlepszego. Slava Бердичев, слава Україна! Уже традиційно пліч-опліч із посадовцями українські військові, захисники України та міста, що стало рідним. Всім бажаю від себе особисто, від особового складу батальйону, саме головне, гарного настрою, чудової, прекрасної погода дає можливість таку відпочивати нам. Міцного здоров'я, злагоди, благополуччя, мирного неба. Зі святом всього найкращого, з Днем Бердичева. Пам'ятайте, ми маємо можливість перебувати з нашими сім'ями, святкувати мирні свята завдяки тому, що на кордонах нашої країни, особливо на сході нашої країни, наші військовослужбовці, ваші сини, брати, чоловіки, жінки захищають нашу країну. Окрема їм шана за це. Вітаю вас усіх зі святами, мирного неба нам усім. Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Дякую. Святковості офіційній частині додали численні нагородження. Так, цінними подарунками організатори відзначили трійку кращих господинь міста, котрі взяли участь у конкурсі «Пирога». Суперприз за перше місце вручили Тетяні Недалюк. Свої перші транспортні засоби, дитячі візочки, отримав дует найменших бердичівлян, які першими з'явились на світ у День міста. Оплесками зустріли глядачі звістку про те, що один із місцевих підприємців, Олександр Сітак, подарував бердичівським комунальникам трактор Т-150 для прибирання снігу. Відзначили на святі переможців, влаштованого молодіжним центром «Інформація», квесту по-бердичівськи, що відбувся напередодні за участі трьох команд – «Інформації», Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права та профтехучилища номер 12. Рішенням переможців, а ними стали представники молодіжного центру, головним подарунком скористуються усі, хто пізнавав старий і новий Бердичів. Молодь гуртом вирушить до вінницьких фонтанів.